Головний редактор. Що це для мене? Це от незрозуміло. Я от постійно дивлюся на книжкові варіанти. Це вичитка, вичитка і так далі. Насправді це досить незрозуміла така посада, тому що вона може включати не лише вичитку книжок, а дуже часто головний редактор це просто менеджер. Я стикався з багатьма випадками в. У великих видавців я не буду називати мальопус великим видавництвом. Все для що... мене великий інші. Е, якщо е, ми беремо до уваги там тільки комікси Манга артбуки, то відносно так великі. Але якщо ми там дивимося на всі книжкові видавництва України, то ми Крихі. Вступне речення я казати не буду. Всім цікаво, що таке мальопус, хто такий мальопус і з чим його їдять в даному випадку. Нам допоможе Роман Бугайчук, головний редактор мальопус. Привіт, до мене дуже вдячний, що долучився до нас. Я що сьогодні буду і душніла, і не душніла. В мене напевно тут будуть всі бити палкою. Але я маю список запитань до тебе, яких хотів би з тобою розібрати. Чудово. Ну і чудово, що тебе вся команда підставила від мальопуса. Що ти будеш це все Це саме головне і стартове питання, з якого ми почнемо, це історія заснування мальописа. Я розумію, що це можливо питання саме моло бути до. Артема, так. засновника, але, на жаль, ти в нас сьогодні будемо бити на. Тепер. жаль, сьогодні я, тому так. Е, ну Так, я, мабуть, всіх розстрою, тим, що я не маю ніякого стосунку до заснування. Але... Ні, ну, але, так, е, з того, що я пам'ятаю, то Артем дуже давно хотів заснувати видавництво, видавати комікси саме е, в Україні, років ще, може, 16-го чи 16 з якого ще, коли в нього була своя крамниця. Дуже схоже. на. А, тобто, в принципі, цим напрямком він займався. Ну, все Ці... як продавець, але це те, так, що ми подобалося. Була своя крамниця, називалася вона Лут в Дрімтауні. Я там працював, ми власне так і ти не тобто, я ще пам'ятаю, лут Distribution, це також партнерка у вас була. Ну так, Loot Distribution, Це ті компанії, яка займалася безпосередньо гуртовими замовленнями. А також був магазин, лут, який проіснував. Я, чесно кажучи, вже навіть не згадаю до 19-го року, чи чи може 18-го, Ну десь так словом і заснували видавництво у 2018 році. Якщо я не помиляюсь, заснували його якраз Артем і Діма, з яким вони на той момент вже зробили один комікон України. І власне я також брав участь вже тоді в створенні Ukraine. країн. Comic-Con України. Україна, а що так. саме детально? Я, я там копірайтером був, писав, вичитував текст. Тобто ви були е, долучалися до організації. Так, цього. так я був долучений до організації, і потім, в 2018 році, вони заснували видавництво. Я про це, до речі, не знав. То до тривалий час. А потім так вийшло, що мені якось подзвонив Артем і сказав, що от у нас така справа, ми тут комікси робимо. Не хочеш там долучитися вичитати. Нам здається, місто гріхів. він мене тоді попросив вичитати. Це якраз і перший тайтл, який ви видавали. А от ні, це не перший тайтл. Перший тайтл, тайл, який ми видали, був рукавиця нескінченності. Але Ой. працювати почали, здається, раніше до речі, я, я пам'ятаю, вона дуже гарно ну, продавалася і дуже yeah. жаль, ну, її зараз немає. І так солдат давно був давно був солдат. Нас до речі, теж питають про рукавицю нескінченності. Я б би сказав, що вона швидко продалася, вона доволі довго продавалася. Може, десь продовж року, тобто це не нужна, але з того досвіду, як тільки я підключився саме mm -hmm. до «Мальопуса» і почали ми продавати в нашому магазині ваші комікси, то дуже часто розумієш. Тоді був комікс бум, так, так би мовити. Тому що перше ще не впало ця зацікавленість до Марвелу, тому що якраз ми видали рукавицю нескінченності під вихід месників завершення. А так, у нас ще тоді була така класна презентація. Ми прийшли на прем'єру е, фільму. У нас був стенд, така величезна книжка з розгорткою комікса. Ми там вперше продавали ці комікси, і було дуже круто. Нас ще була така класна рукавиця нескінченності, там все величезне. Да, е, є що згадати. Словом, це можна вважати якраз нашою першою. Я так розумію, що усіх гіків став в цей момент. Окей, добре. Я розумію, що перший тайтл це вже була. Початку нескінчене, відкриється Богдан. До цього коміксу ти мав відношення у роботі? Так, я просто в цей момент мов прослухати. Угу. Так, я також мав відношення до цього коміксу. Фу. Власне, я його редагував. І, ну, сильно... А от таке питання: вже, от поглядаючи сьогоднішнього дня на минуле, які були помилки? В моменті там роботи над першим тайтлом, або в процесі старту видавництва за яким ти зараз можеш згадати і сказати о о Ну давай так. Я як редактор, я був би радий повернутися в минуле і виправити всі помилки, які я тоді не виправив, не тільки там, знаєш, на чотири роки назад, можна і на кілька місяців назад, чи ще щось, тому що ну таке трапляється, так і трапляються. Це не видку, але. Ну, слухай, дивідло можна пропачити. Комікс, ти не пропачиш, наступним накладом. Тому то таке. Я не знаю. Я якось до цього доволі філософськи ставлюся. Якщо і були якісь помилки, вони нас навчили, тому що. Я як їх не допустити в нашій подальшій роботі, тому чогось прямо от виправляти я мабуть, б мабуть, та я не думаю. Я не пам'ятаю, що були якісь такі критичні моменти стосовно локалізації та перекладу коміксів, за які там прям сильно насипали комети. До речі, ну ні, здається, я теж такого чогось не згадаю. Прям у нас була більш така тенденція в Україні, що навпаки люди більше підтримували, що нарешті це є українсько. Так, Це круто. І тому, можливо, десь якісь моменти просто ну, закривали на це очі і не акцентували на це питання, тому що всі розуміли, що це питання досить. Всі набивають руку, так, всі щось ну, я, я вважаю, що зараз у нас досить багато вже таких досвідчених гравців в сфері коміксів, манги, артбуків, ось, всього, всього гіківського, тематичного. І я думаю, їх буду ставати дедалі біль. Оце якраз питання, до якого також. Ну, по списку десь кінці могли б прийти там, до цього, можна. але все ж таки, от тенденція. Якщо порівняти, от наприклад, там 6 років тому ринок коміксів в Україні і зараз ні, це зрозуміло, що кількість вид... там, видавців, яка зараз у нас є, вона дуже велика у порівнянні з тим, що було. Угу. Але для мене не зрозуміло наскільки комікси були популярні раніше. От зараз скільки з людьми спілкувався, всі кажуть, та ні, комікси були завжди в темі в Україні. Просто ти отнук нічого в цьому не орієнтувався і да, от, Ту почав 19-го року цим займатися. Ти розумієш, що, окей, щось таке є. От як раніше було, от порівнянні тепершнім часом, ну я можу сказати тільки по власному досвіду, того, що я почав цікавитися коміксами. Ну не скажу, що прям дуже давно, десь року, мабуть, з го десь так. Але ж тоді що у нас було? У нас були тільки російські комікси. Офіційно завезені російські комікси, безлічі російських видавців. Жодного коміксу не було українською. Але ну, типу, у нас були крамниці. У нас, у нас був той самий там Лут, ідеографіка, ще там якісь, я вже не згадаю. Але вони були, вони існували ну, десь також, мабуть, з 14-15 року. І ця сфера ну доволі процвітала, але вона процвітала завдяки російській е, друкованій продукції. Тоді, от наступне питання: як ви почали працювати, і от ви почали видавати україномовні варіанти коміксів. І це питання розповсюдження з рівно Ви почали спілкуватися з магазинами маленькими, великими. Як магазини ребували на українську літерату... українську українськомовну українськомовні комікси mm. перепрошую у порівнянні з тим, що в них вже на поличках були російськомовні варіанти? Я насправді цього навіть не знаю, тому що я не контактую з контрагентами, але знову ж таки скажу по власному досвіду. Мені було неймовірно приємно дізнатися, що в Україні починають з'являтися комікси українською. Якщо я правильно пам'ятаю, то першими це були рідна мова, які почали видавати комікси DC. потім за ними підключилися Fireclaw, які спочатку видавали павука в синглах. 30 гривень досі я купив його в переході. І далі воно якось все так покатилося, Ну, це було дійсно дуже круто, тому я вважаю, що крамниці, які побачили, що буде український продукт, вони, мабуть, теж зраділи, але ставилися до цього скептично, того, що ну, мабуть, не вірили в те, що видання коміксів в Україні може набути якогось серйозного масштабу. Ну може, питання ще не серйозності, а питання в якості. Можливо, це зупиняло більшість що Я не скажу тому, орієнтувалися. Окей, якраз є питання: тенденція зміни розвитку культури коміксів в Україні. Порівнянні ми вже це зробили. Але от е, чи впливає саме той факт, що вийшло багато фільмів Марвел, і це от якраз було бустом для того, що. От... Комікси в Україні, в українволні, якраз от пішли. Це моя улюблена тема, за яку мене, мабуть, будуть знову хейтити, тому що я скажу, що Та Марвел роди... не продається зараз <гум> конкретно. Тому що саме, от коли був буст фільмів, от тоді Марвел продавався. От коли виходили месники завершення, от тоді Марвел продавався. Що не закінчилася, яка це третя фаза була? Чи яка? Ну, ну словом, так я поняв. Слово <гум> коли закінчилася оця от. Визначна фаза в кіноселі. Коли машо тоні станшов, пішов, на цьому все закінчилося. Пішов досить, досить серйозний спад в продажах, особисто у нас. Але ну знаючи, більшість спілкуючись з більшістю видавців, я знаю, що спад пішов не тільки у нас, тому що в мене були випадки, коли мені там писали знайомі з інших видавництв. типу, а ви вас вообще як нормально продається? Я кажу, та ні. Бо у нас, типу, зовсім погано, треба щось з цим робити. Тому так, да, зараз з Марвелу не дуже добре. Але це це. Да. Але все ж таки, комікси це не виключно Марвел та це, і не, всі, всі, це правиль, не супергероїка. Так. Це жанр і це, це комікси це не тільки е, західна школа. Так, це ж і східна школа. Так. І тут буде так, що якщо в нас застопорилися комікси стосовно супергероїв, то потрібно розширювати аудиторію. І тут головне питання. Чи е, українці будуть, на вашу думку, на твою думку, читати щось не пов'язане з людиною павуком? Е, так, українці так читають щось не пов'язане з людиною павуком. Українці не хочуть читати людину павука. <сум> тому то й -то проблема. Е, тому що ну, е, інтерес до Марвелу сильно впав не тільки в Україні. Е, зараз навіть на Заході спостерігається та сама тенденція. Манга віджирає величезну долю ринку. Десь я навіть читав новини про те, що манга займає понад 70% ринку в Америці. Ого. Тобто, ну, це суттєві цифри. Е, і ну, справа в тому, що ми близимося до, до, до той самої позначки. Скоріше, питання вигорання, то що людям вже воно приїлося. Вони приїлося так. Людям приївся Марвел, мені особисто приївся Марвел, тому що він. Це е, суцільні самоповтори, мені здається. Плюс в Марвелі досить складно розібратися. Ти хочеш почитати щось про людину Павука, З чого ти почати? Там мільйон серій, мільйон ранів від різних е, авторів. Типу, ну ти не знаєш за що тобі братися, і це іноді так, дійсно вимхає від цього мозок. Я не кажу, що це прямо основна причина, чому від е, людей відвертаються від Марвелу, але це ну, одна із ключових, якісь Із ключових так. Але в Марвелі все одно є е, досить багато крутих коміксів, і я був би радий надалі їх видавати, але, на жаль, ринок диктує умови. О, якраз до питання а саме тайтлів. Які, можливо, самі найчастіші проблеми виникали у вас в перемовинах по ліцензіям, коли ви там давали якийсь запит, і... і щось не виходило у вас? От на що саме могли селатися? Проблеми зазвичай завжди одні ті самі. Це <світтє> видавець падає на ігнор, просто тому якби нічого не відбувається. Падає на ігнор, тому що він не бачить перспективу у ринку України. Чи як це там різному Хто їх знає? Якщо падає на ігнор, то ти ж не знаєш, чому він падає <зас> ні? Буває, то але... роблять вічливі відповіді Буває, то роблять вічливі відповіді. Але в основному це ну от зараз нас здебільшого переговори все ж таки з японцями, тому що ми сильно вдарилися в Мангу. І з японцями в принципі дуже складно домовлятися. Е, у них дуже високі вимоги до. Людей, з якими вони працюють, до компаній, з якими вони працюють. Тому зараз чому стався цей бум манги? Тому що роки-так два тому всі почали домовлятися з японцями, і от через там, два роки на щось вони нарешті народили. розумієш? А я все чекаю в українську Nintendo Switch. Я так розумію, через Вів 5. Це. Так, так, так. Та, до речі, ні, ну, Nintendo Switch же ж почали завозити офіційно, Обіційно, ніби. Звідно, але все ж таки, це не регіон. Не регіон так, ні, так. Е, твоя правда так. А з видавцями з західних коміксів, з тими ж там Marvel, ну точніше панії, які відповідаються європейський регіон, з ними набагато легше домовитися, ти можеш е, прийти до Агента і. Та майже мабуть, будь-який комікс у нього купити, навіть якщо ти до того нічого не видавав. Тому що зараз у нас досі з'являються видавництва, які приходять і там, от дивіться, у нас є Марвел отакий, ми до того нічого раніше не видавали, але Марвел у нас є з мангою, так не вийде. Ми ще що з якоюсь, мабуть, дуже нішовою. Тобто поняття ексклюзивності у нас немає. Кожне видавництво може себе. Strip... ексклюзив. Ну, дивись, наприклад, як от є в не знаю, ігровій індустрії, є поняття там, ексклюзивності, там партнера, та, і ніхто інший не може це робити. Чи є Тероїв, таке видавництво, що, наприклад, є. рідна мова, вот, видання. Я якраз із Я якраз хотів сказати, що є у рідне мову, але... це не ексклюзивність, можна назвати монополією на комікси, але якщо я не помиляюсь, то в них зараз будуть якісь перестановки і. Монополії на DC у них більше не буде, але побачимо. Не знаю, чи хтось буде братися. Ну мені здається, що монополія на DC, яка була у одного видавця, то дуже погано, тому що більші Думаю. варіанти видавців беруть різні тайтли, і це дає більше продуктів. з нашого боку. Це погано. А з боку оригінального видавця, ну тобто DC, там точніше, Warner Bros., які всі цим володіють. Для них це норм, тому що ну, їм зручніше контролювати одного контрагента ніж 100. З ліцензіями розібралися, а питання в тому, те, що ми казали раніше, хто саме обирає у вас яку ліцензію взяти в роботу? Ну, ну нас хто такі у вас ідеї не я є, сьогодні так. хочу там чудо бабу? У нас є Дмитро Данилюк, наш один із співзасновників. Ну, це завдання в основному лежить на ньому, ну, але нема такого, що він там тикає, каже: Я хочу, я це хочу і більше е, я не слухаю думку нікого. Ні, ну зазвичай це всі якось обговорюємо. Там у нас є чатик, ми всі спілкуємося, обговорюємо ліцензії. Може бути таке, що, наприклад, там я прийду. 에, побачу щось там на Амазоні. Мене зацікавить з новенького. Я кинув чатик. У нас, до речі, були такі випадки, навіть нещодавно. Я щось нашарив на Амазоні, скинув дім. І він такий, о, прикольно, треба подивитися. Ми там запросили ПДФ у е, видавця, нам сподобалося. Ми підписали контракт. Ну тобто, а тут головне питання: хто ця людина? Я щас не бити буду. Хто ця людина, яку хочеться обняти цими руками, запропонував кукбуки. Кокбуки, здається, Артем якраз запропонував. Я, якщо чесно, не дуже вірив в цю тему, тому що я в ній не дуже розбирався. Але якщо не помиляюсь, то Артем нас запевняв в тому, що це. Ми почали з кокбуку по друзях серіалу. І він нас запевняв в тому, що це топовий кокбук на Амазоні. Там щось тисячі тисячі відгуків. І Ми такі, ну, давайте спробуємо. Ми спробували там щось. Перший тираж продався може за місяць, другий. Теж, ну, да, і другий, більше, другий, спитку, другий довше, ну, може там рік чи півтора, але ну, це нормально. Ж таки, другий наклад, там ж в залежності від часу, коли він був. Я от пам'ятаю пам ну, його. Ми продали місяць чи два тому. Так. тому що, да. Але куклуки залетіли, ми зрозуміли, що це класна ніша і що можна працювати. Ну, до речі, по друзям кукбук, там все як для мене. От кулінарний нуб також. Як зробити бургер? Я такий, це мій рівень. Так, але я все ж таки з тобою трошки не погоджуюсь, тому що це американська кухня, вона для нас трохи далека, трохи складна. А ні, а по Скаріму, коли я відкрив, що ж відкиллешкаріму, так там, е, хоч і укладачі, теж здається, американці, але вона більш якась приземленіша, мені здається. От буде кукбук по відьмаку, от там рідненьке, там таке рідненьке, що прям я не знаю. От кукбук якщо в скарімі там були моменти рецептів. І ти розумієш, типу, тобто, звідки вони можуть взяти? Я не пам'ятаю, що відьмаку було цей момент рецептів. Ну, Ти приходиш в корчму, ти ж там єси щось. Вибирається саме низька складність, не потрібні зілля, і ми будемо ну, мучити всіх. Ні, і в усіх цих кокбуках по іграх, фільмах, інших світах вони ж не беруть, вони ну, не, не часто беруть прям якісь конкретні страви звідти. Так, є випадки, коли є конкретна страва, і її якось потрібно приготувати. Да? А дуже часто вони просто надихаються цим світом, і е, автори цієї кулінари вони намагаються вигадати. Типу, а що могло б бути в цьому світі, щоб це воно виглядало автентично? Е, тому Кукубук е, Відьмака це ну десь може 50 на 50, половина страв дійсно зустрічається в всесвіті гри, книжок серіалів. Він можна підгадати серіали. У вас якраз виданесть була неофіційна. Пулінарна книга по, по Гаррі Поттеру, і от так. є офіційні тайтли. Угу. В чому саме різниця? Якщо ти кажеш, що максимально більшість рецептів це просто така алюзія, адаптація або якісь там фанатські варіанти. Сумна різниця в тому, що офіційно затверджує правовласник, він контролює весь цей процес і промотує цей кукбук як частину власного мерчендайзу. А неофіційне, це доволі поширена практика. По тому ж Гаррі Потер неофіційних є. Кілька кокбуків. Є ще бейкінбуки, є там ще якісь буки. Е, суть в тому, що просто є фанати, які збираються, укладають, е, власне, цей кокбук і продають його, не зачіпаючи прав, право власника. Ну, тобто е, там є якісь лазієчки, так як ти ти можеш якось так видати цю книжку, щоб вона не зачіпала. Також вказати, що, типу, ти не маєш стосунку ніякого до офіційного правовласника, там до Джоан Роулінг, чи ще щось, що це, типу, суто фанатська продукція. А ну, тобто, от, наприклад, ви видавали цю книгу. Там також вона йде як Тупо фарадська не як він пов'язано, oh. хоча там Гаррі Поттер, Гаррі Поттер. А дивись, різниця в тому, що там не Гаррі Поттер, як торгова марка, там кулінарна книга Гаррі Потера <рес> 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 словом. Ну так, да, да, якось це все викручується. І такі ж не тільки по Гаррі Потеру, по володарю перснів. Та я не зустрічав його. Та можна полазити речі, було прикольно По тому ж Амазону можна по полазити, побачити, що там не фішл кукбуксі. Дуже багато. Ситуація саме по артбукам. Я от давно не бачив, що у вас щось таке новеньке mm -hmm. виходило. Ну ні, Правда. виходить, але от не так та, само та. початку. Послужили. Я розумію, про що ти. Зараз ми от анонсували Hogwarts Legacy. Зараз над ним працюємо. Він уже тепер чи зверстаний, треба буде мені прийти почитати верстку. Але зараз трошки з артбуками застопорилося, тому що ми ж в основному видавали артбуки з Sony. Так, як з Sony, у нас їх було досить багато, ми з них почали. Це був дестренг, який, до речі, я запропонував. Побачив, що Коджима анонсував цей і такий, давайте видавати. Але чекай, по Sony дуже гарно вони продавалися з Last of Us. of Tsushima, потім у вас був, якщо не помиляюся. Так, так, так. Дест тренінг, Косов Цусима, Last of Us і дві штуки, God of War. Обох війни якось не так пішов. ну це не знає нормально. Ну у нас може так, просто так, я, якщо що частину так і не пройшов бо мене валькірія мочила, Я вже якось так скептично до цього відношуся. Але так Джі Марулець, що я можу сказати, і дуже швидко так, він про єдиний артбук, який ми додруковували, це був властофас 2 Так тому що він у нас розлетівся також за місяць, і за нього до речі, чому, зараз що? знову питають. Ну, нас теж питають. Причому я скажу, що це не найкращий артбук по якості виконання саме оригінального тут тебе будуть хейт. А чому, тому що, а там немає, розумієш, там майже артів немає, там більшість рендерів і переказ сюжету. Ну це по суті можливо і треба людям. Людям ні, людям для в артбуках треба якісь нариси, якісь ескізи, щоб подивитися, з чого починали там якісь або варіації, якісь які які так, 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 варіації, якісь ранні нариси монстрів, персонажів, зброї, цього всього, щоб розробники розповідали, чим вони надихалися. А в другому там якось просто переказ сюжету і якісь рендери, і це мені було не дуже зрозуміло. І ще знаєш, яка була проблема? Ми отримали в роботу цей артбук до виходу з Last of Us 2. А, я дуже чекав цю гру, я дуже боявся спойлерів, але мені потрібно було працювати з цим артбуком, тому я нахапався всіх можливих спойлерів, абсолютно всіх. Прочитав, прочитав гру від початку до кінця, не пройшов, прочитав. І, не, Було трошки сумно, але все ж таки було приємно доторкнутися до цього Всесвіту ще до того, як хтось про нього щось дізнався. Певно. Знаєш, це от як у більшості ігрових блогерів, коли дають а, дочасний доступ до гри раніше mm -hmm. релізу, і вони не можуть це просто onо. в кайф пограти, а це записку, вони сповісти. Хочеться розповісти всім, а це то, то я от розумію, як було олдбою. По CD Project Ret, і по цьому доповненні жіло тримався. Окей, питання інше: от ти працюєш з це світомик супергероїв, якщо взяти комікси, які видавали. Ага. Який твій найулюбленіший? Я на це питання завжди відповідаю однаково. Мій улюбленіший, е, мій улюблений супергерой це Moon Knight, місячний лицар. Комікс про нього ми також видавали. Шкода, що тільки один, і я його також перекладав. Я попросив у Дмитра, коли дізнався, що він що ми взяли цю ліцензію. Будь ласка, дайте мені перекласти цей комікс. Він мені дав, і я дуже пишаюся тим, що він у нас є. Хотілося б, звісно, трошки більше місячного лицаря, але, але ми цей досі не продали тому. Не зовсім пішов. Приблизно так само, як і більшість, може, все ж таки більше був розпірений там, ну ж таки, людина повук та інший. Він... Ну, так, ну, це, так, це, це дуже ніше вийшов хоча... про герої, особливо. Серіал виходив. А ми його видали раніше, ніж серіал вийшов, так, але серіал я б не сказав, що сильно вплинув якось. на що серіал ще й вийшов під час війни великої, тому він там нам якось. Ну, О, якраз серіал. Підходячи до цього теми. От як зараз ситуація, от коли Україна воює? Mm -hmm. стан війни і така дуже складна економічна ситуація. Як mm -hmm. зараз почуває ринок коміксів? Я розумію, що в будь-якому випадку буде спад, але не зважаючи на це, я бачу, що у вас анон є нові анонси, і оце от мені дуже добре, цікаво. Добре, можна зустріч на запитання. Чому ти вважаєш, що буде спад? Ну, мені кажеться, що комікси це товар на перша необхідності. Якщо у людей закінчуються резерви кошти, то вони починають менше купувати те, що там для душі, скажімо так. Ну, звісно, але ж ми також нам потрібно жити далі, розкручуватися періодично, знаєш, потрібно щось читати, щось дізнаватися. Ну, життя триває, тому я б не сказав би, що ми в конкретно зараз тут з тобою в настільки катастрофічній ситуації, що не хочемо читати комікси. Ні, навпаки, ми хочемо читати їх ще більше для того, щоб якось обстрагуватися, якось е мати якийсь собі ескапізм від е всього, що відбувається навколо. Тому отут е головний прикол в тому, що спаду не було майже. Я абсолютно тобто він не такий критичний, не такий різкий, щоб так, показати, ну, що це був. Я спад. не скажу, що все прям чудово у всіх, і там особливо у нас є, звісно, там якісь невдалі кейси, але при цьому як такого спаду, ну, мабуть, немає. Тому що ну, Росія, коли напала на нас, вона що захотіла? Вона захотіла знищити Україну, знищити культуру, знищити український народ, що їй вдалося об'єднати український народ, піднести українську культуру. І озброїти І озброїти Україну так. Тому люди почали по-перше відмовлятися від російського. Нарешті, на жаль, для цього нам знадобилася така страшна ціна. Але люди почали відмовлятися від російського. В крамницях почали зникати російська друкована продукція. Одекуди вона лишається, я знаю. Але ну ж таки, це ще момент вояки, тому що з однієї сторони це регулятор законний. Ну те, ще є постанова, яка так Ми але ж є ще моральне питання. Моральне ти питання. якби не можеш тримати в себе російські книжки, бо ти будеш мудаково. Слухай, У нас є люди, які слухають російському му є, досі на але... мене питання дуже таке специфічне саме, але не ну на щастя, мені здається, що в плані, от в книжковому, в коміксному, це все ж таки меншість. Але знову ж таки, якщо повернутися до української от я людина, яка там до цього дуже давно там спілкувався російською з російськомовною сім'ї, так далі. Коли почали робити дубляж фільмів українською, а він кайфовий, ну реально кайфовий, mm -hmm. це було мені простіше перейти на українську і більше углупнутися сюди. І тут ситуація та ж сама з коміксами. Mm -hmm. Чи були такі моменти, коли казали, що локалізація української? Коміксів не така, ти чудова, як російська. Звісно, так це стосується не лише коміксів, це стосується будь-якого медіуму. Типу ігор Так само ми зараз дуже часто чуємо, що переклали не так, тому що там українці люблять українські локалізаторські спілки дуже часто люблять там той самий новотвір вживати. Ні слова придіяви. Я мовчу, я знаю, Думаю, за інше за це псарню та ще Псарня, псарня – прекрасна адаптація, тому це ми можемо потім про це поговорити. Але так дуже часто знаєш, приносять в цей український молодий ще не простір, який не дуже окріп, приносять якісь російські наративи про те, що треба було так, тому що я звик от грати. І дивитися, не знаю, на ігри саме в такій парадигмі. Мені от зрозуміліше буде, якщо воно буде більш наближене до оригіналу, і ви не будете там вигадувати якихось нових термінів, чи навіть допускати можливості якогось мінімального словотвору для передання насамперед сенсів. Тому що переклад це в першу чергу про переклад сенсів, а не переклад слів та речень. Тому так, але я не знаю, мені здається, що. Якщо є якийсь там спротив, то він здебільшого десь там в Твіттері відбувається, знаєш. І все ж таки більшість гравців, більшість читачів вона вдячна українським компаніям за те, що вони роблять контент українською. І друкований, і ігровий, і все це, тому Ну, звісно, помилки будуть. На граблі ми ще не один раз наступимо, але не без цього. Стосовно подальшого розвитку планів видавництва, mm -hmm. скажи, будь ласка, саме ігровий напрямок, чи будете його. Збільшувати у форматі гайдбуків, можливо, знаєш, таких кулінарних книг mm -hmm. додаткових по іншим тайтлам або артбуки, чи будете ви повертатися до них, чи це більш так буде Та вузейкуди не тікали. Насправді я ж е... а я, до речі, ж не договорив стосовно того, чому у нас зараз трошки спало по артбуках. Да. Ми перес е, так е... от через те, що ми багато видавали Sony, ми і далі збиралися багато видавати артбуків, пов'язаних з ексклюзивами Sony. Але якісь там зараз перестановки в видавця, який за це все відповідає, і ми щось просто не можемо домовитися за ліцензію досить тривалий час. Але ну ні, я думаю, що це все налагодиться і невдовзі артбуків стане більше. Та я навіть можу сказати, що до кінця року ще будуть анонси, будуть цікаві артбуки. і не знаю щодо гайдбуків, тому що я поки що не бачу в них, в них якогось інтересу. Але артбуки, так будуть і багато, і кукбуки будуть і багато. Зараз працюємо над кукбуками, над артбуками, і навіть над книжками артбуки? Арбуки я думаю, так. Я навіть не згадаю, чи я в мене зараз щось таке в роботі. Я просто мене зараз буде хейтити, бо я зараз в е останній час Adept Diablo 4. Ось на діабло відповідають у нас мульфар комікс. У них є це, це є ексклюзивом, можна. чи от ви не можете долучити. Я не знаю, чи це ексклюзивом. Я знаю, що ми намагалися придбати ліцензії Blizzard, але тоді вони нам щось якось не цей не склалося. Що я не знаю, чому не буду брехати, але не склалося. Ну нічого. Зато їх придбали мульфар комікс. І у нас ліцензії Blizzard зараз чудово представлені на ринку завдяки У них є і «Діабло», і Варкрафт. Знову ж таки, з питання конкуренції, коли є декілька гравців з тією ж самою ліцензією, вони можуть розширити лінійку. Одне видавництво не зможе все друкувати це. А не що на нас сильно ображалися за те, що ми відьмака взяли ковбук, але ж ну, все ж таки це все, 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 все ж таки ринок. Ти, ж, ну, ти не можеш вкрасти ліцензію. Ти можеш прийти до видавця, а видавець тобі скаже: от на цю ліцензію є там два, три, чотири покупця. То в аукціоні переможе, той якби забирає О, а ти можеш розказати, як саме йде цей процес лічи ліце... може, тому не... що я в ньому ага. не беру участі. Але як ну, це, ну мені здається, це логічно. що якщо на якусь річ претендують кілька покупців, а річ одна, якби на країну, ти ж не видаси два. По відьмаку. Ну тоді питання: дивись, є які варіанти? Або тираж, як я розумію, яка кількість має бути, це прописується в ліцензії, або Звісно. час, так. на який ви можете друкувати, і неважливо, яка кількість. прописується. Буде. Ні, кількість, як... кількість також прописується, тому що ну, ти ж з кількості проданих примірників ще й ро роялті ро маєш заплатити. Тому за ну, все, звісно, прописується. І є випадки, коли там, ну, наприклад, ті ж самі японці, вони там на якійсь маленькі тиражі не будуть чити продавати ліцензію. Вони хочуть хороші тиражі, бо їм ну, цікаво заробляти на тобі гроші, а не просто займатися якоюсь благодійністю. <с three> Але от яка така була планка, що ти вам озвучили, ви такі о, я я насправді цього не знаю. Та й якихось планок, мабуть, не було, тому що ну тікі в нас максимальний тираж це ну, мабуть, три тисячі, якісь там манга. Здається, по 3000 друкується. Тому це, це невеликий тираж. Урівняні, наприклад, Marvel. Для книжкового світу, якщо ми там прирівнюємо, знову ж таки, комікси мангу, до загалом книжкової друкованої продукції, то це типу кричить. Але порівняно з Марвелом, манга більше, звісно. Марвел, ми ще з останнім часом друкували 2500, 1500 десь так. Ну, мабуть, дві в середньому. Манга більше. Так. Ну, на манговий попит більше. Стосовно жанрів, чи є таке поняття у видавництві, яке бере на себе максимально тільки один який жанр і в ньому колупається? У нас особисто нема. Тому що ми беремо все, що нас цікавить, і те, що ми вважаємо, буде доцільним видати на українському ринку. Тому у нас немає такого, що ми корисаємося в якихось конкретних жанрах, там в тих же жахах чи в якихось пригодницьких жанрах. Ні, якщо ми в нас. Нам вдається, по перше, взяти цю ліцензію, тому що ну це також складний процес. Е і ми вважаємо, що вона гарно зайде конкретно зараз сьогодні на українському ринку, тому що бувають випадки, що ліцензія, в принципі, хороша, але ну ти розумієш, що в наших реаліях вона може бути не дуже вдалою саме в е фінансовому плані для видавця. А це все ж таки небезпечно, особливо в наших поточних умовах. А тепер таке питання. Це не мені цікаво, я таки не цікавий. Це запитала мене подруга. Чи планується еротичний напрямок у Е, Так справа в тому, що ми анонсували еротичну мангу. Ну, я не скажу, що вона прямо еротична, еротична, але це манга жанру ечі з елементами еротики. Е, ця порцелянова лялочка закохалася. Е, ми анонсували це вчора. Я не знаю, коли вийде це відео, але ну, ми анонсували це. Колись, не, да. Окей, це для діток. А от а. щось таке більш для доросли аудиторія? Дивись, в чому питання? Питання насамперед в законодавстві України, яке забороняє розповсюдження порнографічної продукції, до якої ти можеш прирівняти легко і будь-який хентай без цензури чи ну, будь-що такого схожого напрямку. тому. Я не знаю. Ну, ми зараз в цей напрямок не дуже дивимося, але ну я знаю, що інші видавці поглядають, і там деякі видавці вже анонсують яой, і це круто, я думаю, що далі буде більше. Але ну, ми поки що собі якось таких Тут, виріш, ставимо. Скоріше, це буде очікування усіх, Як прийде у першого, у другого, хто мені. Вони... Ні, пройде чудово, тому що, судячи з реакції і а судячи з реакцій на анонс, все пройде як треба, тому що. Ну, аудиторія насправді на такі жанри ну, дуже широка в Україні. Слухай, а таке питання. О, стосовно саме бренду Мальопус, mm -hmm. що він означає? Що означає назва? Чи... Лі, логотипчик. А ну логотипчик ну, це, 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 це щупальце. Я зрозумів. Так, а якийсь е... момент там є, от, чому саме так? Ну, Тому що Мальопус це типу гра слів. Це, по-перше, Відсилання на е, українську назву коміксу е, Мальопис, але ми мальопус, а також це поєднання двох слів, типу маль щось мальоване, і опус, як тип, «магнум опус, витвір. І якось це все поєдналося, перепливося. Я не знаю, це вигадали Діма і. Артем, як у них це ця, ця назва виринула в їхній свідомості? Я не знаю, але вони геніальні. Люди, що додумалися до такого. Але це не зупиняє інших людей неправильно нас називати. Я можу назвати там десяток назв, я як прикликали і мальпуси, і, і, і малюпуси, і якось. І... І малопус, от так. Це малопус. Це ми не це таким... виріжемо. Тому що люди будуть от слово виріжемо на монтажу, це прокляте слово. Значить, тоді буде запоратися ліду. Це не варіант взагалі. З з так З помилками буду Добре. виказати. Ні, це не помилки, це просто не хочеться давати людям привід, називати нас неправильно. Ну слухай, якщо ти пам'ятаєш, бачили бачимо Торонто, вони якось вже казали за Макс, це щілина і так далі. Це дуже весело, це навпаки. Так, але правильно мальопус. От мальову саме от. З таким наголосом. ми. Тепер, стосовно вашого інстаграму, я, до речі, так, нещодавно, можливо, відкрив для себе Інстаграм. І закрит. І закрит. Питання в тому, що я почав побачив, що ви вже почали активно показувати обличчя вашої команди. До цього я от не пам'ятаю, що були такі пости, і це от для мене дуже чудово, тому що для всіх, для всіх мальопост це от лого, це видавець і все. Але люди хочуть знати, що за цією ширмою, що на кухні, що там правда. Це правда. Це треба подякувати нашій менеджерці з замовлень Даші, тому що це вона нас змусила це зробити, аж не знаю, чи ти дивишся, але дякую тобі. Так, е якраз вона нам запропонувала, що треба частіше фоткатися, треба показувати людей, які стоять за роботою, і це якось більше е робить бренд людянішим. Мабуть, так, це звісно. Так, тому що ми бачимо людей, з ким ми контактуємо через. Ваші твори, хто до цих дотичен до цього, хто так, винен але... в помилках, хто не винен. Це правда. До це досить скептично сталося, тому що я, в принципі, не дуже люблю якусь якоїсь публічності чи ще чогось. Ну тому, ти я зараз тут. Тому я зараз тут, саме так. Е але я розумію, що це потрібно і періодично потрібно це робити. Я бачу, як це роблять інші видавництва, інші компанії. І, типу, це круто, це завжди. Збирає якісь охоплення, і типу, люди з тобою знайомляться. і розмова з глядачем так. і покупцем. Це от маска, на мою думку, тому mm -hmm. що е, людям іноді цікаво, яка була зроблена робота, я, чим люди живуть, тому що ви якраз That's формуєте not. те, що буде на поличках, mm -hmm. і їм цікаво, от як ви обираєте той чи інший тайтл, які можливо були помилки, які були проблеми, і що саме спонукало, і це можна також. Спитати вас про подальший розвиток, що ви плануєте? Що ми плануємо? В принципі, плануємо все те саме. У нас немає чогось, е, якихось серйозних відхилень найближчим часом. Ну, принаймні, я не пам'ятаю, що в нас були серйозні відхилення. Ну, хіба що відхиленням, певною мірою, можна назвати те, що ми нещодавно анонсували е, український бестіарій. Е, це благодійний проєкт, завдяки якому ми плануємо зібрати багато грошей на. До фонду Повернись живим. Це артбук з власне українським бастіарієм від українських художників з команди «Мальовій». і так, це для нас досить нетиповий проєкт, тому що раніше ми, по-перше, не робили нічого такого прям серйозного благодійного. А по друге, ми дуже рідко працюємо саме з українськими авторами. А тут от випала тут на українські автори. Я, ні, я не кажу, що будуть прям українські автори, але іноді це хороший варіант. Ну, мені просто... Нас, просто проблема в тому, щоб працювати з українськими авторами, це не те саме, що працювати з е, ліцензіями, тому що ну, це зовсім інше направлення, і в нас немає так багато досвіду в цьому. Тому так. Але ну, знову ж таки, цей артбук, «Український бестярі, ми, по суті, прийшли на все готове, тому що він вже був. Його вже зробили, його вже навіть видали сам видавом, але накладу зараз вже немає. А ми вирішили типу зробити це ну, більшим тиражем, долучити. так, так долучитися, так. розширити, щоб це, так би мовити, пішло більше в маси. Тому знову ж таки можна вважати, що це теж по суті робота за ліцензією, тому що ми прийшли, запропонували співпрацю з уже готовим продуктом, і його будемо далі просувати, видавати, промонтувати і так далі. Людина, яка полюбляє жахи, хоч я іноді полюбляю так, що спати не можу, але ага. все ж таки полюбляю і що з цим зробити не можу. Я вже бачив ваш анонс стосовно двох чудових коміксів, чи інакше там матка, як, як правильніше буде сказати. Тим паче я нещодавно якраз передивився по Netflix серіал, який вони також зробили. Ага. Чи будуть більше? Такого яснованітомія зараз, так? Навіть не стосу... так, стосовно цього, я маю на увазі жанру саме жахів. <губ> <губ> я зрозумів. Жанр жахів буде. Я тобі навіть більше скажу, буде. Ми будемо і далі видавати Іто. Тому джунжі Іто буде більше. Не скажу, що конкретно, але буде більше. Я думаю, може, можливо, і інші видавці долучаться. Побачимо, тому що той же. Джунджі то він його доробок розкиданий по різних видавцях японських. Тому типу там одного ти можеш придбати це, у іншого це так. Це О, це не так. Пазл це як, це не так, як Марвел прийшов там до паніні, дайте мені всього Бендіса, чи там дайте мені ще когось. Тут набагато складніше. тут треба бігати за ліцензіями. Але питання стосовно дете детективного жанру. <гум> Він існує в форматі комікса, і наскільки на вашу думку він може бути популярним? Чи можна його розглядати як от на планування? Там може чому звісно, може з коміксів. У в мене в голові це типовий нуар, тільки вспливає формати може бути фільм. ні? Може бути щось сучасніше. Ну от знову ж таки на наш приклад у нас є. Манга пророцтво це доволі класна, така детективна історія. Коротка на три томи, що досить. А, так, якраз І... Другий том Другий том ми анонсували так, він вийде в серпні. І, ну, дай Бог, може, до кінця року навіть серію закінчимо. А, так, але ну, детективний жанр існує. І якраз оця манга, вона чимось, мабуть, більше схожа на зошит смерті. Щось, щось ні є такого подібного. І я вважаю, що ну, це доволі. У цього жанру є майбутнє і в Україні, зокрема, то майбутнє так. ще яке є. Це питання, хто буде це робити? Тому що всім здається, що це категорія для дорослих. Це ні, просто позвожу до того, що коли до мене заходять магазинці, кажуть: а це книжечки для діток, а там. Ну, не знаю, категорії 18+, Ну так ну тобто, це не діти взагалі ну, мають чекати. А що має бути в детективах? Детективі має бути якесь. І ні, я маю на увазі, що насилля, велика насилля. частина людей думає, що комікси це сугубо тільки для дітей. Ні, є якраз вікові моменти, що є випуски саме для дітей. Там мальовка така йде, або там нескладний текст. І коли приходять батьки, кажуть, типу, дитину хочемо навчити, щоб вона вже там читала, а вона лінується рюкзак. Комікс це ваше. Бо читати просто книжку, це скучно, це, скучно звісно. А так скучно. ти ще й читаєш ще картинки, звісно. Ну, якби мені в дитинці давали комікси, я був би дуже радий, але мені дитинстві не давали комікси, мені давали книжки. Тому ну це проблема. Але так ну, мені здається, що ми потроху розвінчуємо цей стереотип про те, що комікси це виключно для дітей. Нас зараз. Спробуй знайти комікси для дітей. а Спробуй, якби, знайти для більш дорослої аудиторії там 12, 16 Ні, для Ні, для дітей саме що не смішно дуже мало, тому їх що менше, а... не стає. їх менше набагато. І питання в тому, що їх менше і купляє для діток, є... і купляється взагалі ну, такі серйозні. Мама, тому що батьки не дуже якби довіряють взагалі коміксу як. За медіуму назву це так. Тому що, ну, а що може той комікс принести корисного дитині? Якісь картинки. Але знову ж таки, це стереотип, який ми поступово розвінчуємо. Я сподіваюся, що він з цього стереотипу він вже не так сильно побутує в нашому суспільстві, тому що до, до роботи над цим би, доклалися безліч там виставок, тих самі коміккони, книжкові арсенали дає величезний відділ для. Графічної прози, книж, коміксів і такого подібного. Тому ну, я думаю, що люди стали серйозніше сприймати цей медіум і не ставитися до нього виключно для якоїсь розваги несерйозної для діточок. Стосовно коміков, о, о, ти казав, що ви долучалися якраз до організаційних моментів. <гум> я вперше був. Це от коли, 19 2019 ну, році, якщо помиляюся, до ну, ковідний, коли, коли леді та Мідреску... це, Ні, цей був я приїжджала до нас в Кості, це просто дав мого серця. Мідреско це 21-й рік. 21-й 21. 21. о, бачите, 21. це я вперше в житті туди потрапив, людина, яка працює з цим. Ну, не ще й момі. Окей. А питання в тому, що я побачив цей масштаб я зрозумів, що це не те, що має великий попит. Я зрозумів, що дуже тенденція змінюється в розширенні попиту на це, і от зараз, от якщо от спрогнозувати, чи тенденція в нас от вже дійшла до якогось піку розвитку популярності, тобто їх напрямку, коміксів, то інше, або ще ми можемо очікувати. Розширення і тут питання в тому, що я розумію, що буст давав Марвел своїми фільмами, але це вже якось відійшло. Не. Чи воно саме буде розвиватися, чи потрібен якийсь медійний буст? Я не думаю, що це пов'язано з Марвелом, але то. Нема чого прогнозувати. Я тобі скажу, що ми на арт-завод платформу не вліземо. Ще я не знаю, чи бачив якось там її розширювати, розширювати. Але досвід минулих років показав стадіон, так стадіон, стадіон так стадіон. Так, але досвід минулих років показав, що арт-завод платформу не витримує. Не витримує. Проводився Комікон Ukraine. Скільки три роки? Ще скільки він разів проводився? Я вже вже й забув. Так, там це там же був він і Київський і Юкрейт. Це... Ну, <А>? я я це це абсолютно різні організації, різні фестивалі. Тому я говорю про Comic Con Ukraine, до якого я був дотичний, той проводився на заводі платформа. Власне, все він. Так, і звісно, стерігається, ну, дуже в серйозне зростання інтересу. Це не пов'язано з Марвелом чи ще чимось. Ну звісно, це цим підкріплено. Але ж комікон це про популярну культуру загалом. А Марвел це там шматок популярної культури. Плюс комікон це про соціальні зв'язки, це про спілкування, це про я не знаю про. Заводження якихось нових друзів мені більше воно здавалося як платформою для самовираження. Платформа Те, що люди могли братися в одяг, пов'язаний з тими героями, які вони полюбляють, і спокійно собі знаходитися в комфортній. Так, так, так. Знаходиться в комфортній зоні. Тому, ну, це я ж кажу не тільки про Марвели. Плюс, якщо ми говоримо про... Комікон Україн, це ще й можливість познайомитися з зірками світового масштабу. Це ну, типу, це теж дуже круто. До цього ніхто якби цього не робив. Тому, ну я думаю, що комікони будуть і будуть процвітати. І щойно закінчиться війна. Окей, мало бути останнє питання, але це буде не питання. Тут я вже даю е, можливість висказатися саме мальопису. Я ж вірно сказав, мальок я ж у помилки можу робити. Да. Можливо, якийсь посил, якась тема зауваження для глядача або тих людей, які купляють комікси. Можливо, є щось наболівле. Те, якась теза там стосовно поганого, непоганого. От те, що ви хочете від ім'я мальопису видати в масу, а потім отримати школу хейту, де я буду підписуватися також під цим. Е, ні, насправді ніяких відкривань не буде. Я, мабуть, насамперед хочу просто подякувати всім читачам за те, що нас підтримують в такі складні часи. Це насправді дуже важливо, тому що без цієї підтримки просто б не існувало видавництва. І підтримуйте інших видавців, підтримуйте україномовну продукцію, тому що це круто, це класно читати українською, мати українською стільки перекладених всесвітів, не лише в коміксах, а в іграх, фільмах і. Таке інше, тому підтримуйте і я не знаю, донатьте на Збройні Сили України для того, щоб у нас було ще більше коміксів, ще більше книжок, ще більше манги, і ніхто нам не ставав на заваді. Ну тут просто додати більше нічого. А тепер є такий момент: ми хочемо зробити тобі невеличкий подарунок. Ти знаєш, як згадка. Про наше інтерв'ю, щоб можливо ти не Чого? казав, що на що я туди прийшов. Хоча знаєш якийсь бонус приємний для тебе був. А як же медійка, хреби? А саме цікаве, знаєш, коли я запитав у твоїх колег, що ж, ж полюбляє роман? Вони сказали: людина павук. Це пина. Теж тут... людина павук це чашечка шикарне. Мені здається, буде дуже цікаво пити з голови людини Павука. <сих> Тримай так, дуже так, дякую тобі за те, що завітав до нас. Я з цієї сторони запишуть. Дякую ще раз за вашу працю. Це імені глядачів, і вже, скажімо так, вашого партнера-магазину. Завдяки вам на поличках є дуже чудові тайтли, і багато людей змогли долучитися до всесвіту коміксів і. Зрозуміти, що це не на екрані відео, там, не знаю, фільмів, де це розповідається. Ще раз тобі дякую. З нами був Роман, видавництво мальопус. Бувайте.